Росіяни намагалися завдати масового удару по Україні. Гучні вибухи лунали на Київщині та у передмісті Дніпра. Як повідомили у ДСНС, 12 червня внаслідок падіння уламків ворожої ракети виникла пожежа у Василькові. На місце оперативно прибули рятувальники, які продовжують гасити вогонь на місці інциденту. Загалом у повітряних силах повідомили, що цієї ночі було збито 5 ворожих ракет та 24 ворожих дрона.